20-та в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні випуск. Вибори по-білоруськи. Ледь не половина громадян проголосували ще до відкриття дільниць. А оголошення результатів може стати лише початком. Чого? Відставка або шибениця. Антиурядові протести в Бейруті набувають загрозливих масштабів. У місто стягнули армію. Чи погодиться влада піти? Комерсанти у білих халатах. У лікарні на Тернопільщині з пацієнтів брали гроші за безкоштовну послугу. Чи припиняться побори після скандалу? Непримиренний. Трамп запроваджує дедалі нові санкції проти Китаю. Чому Пекіні впевнені, що від протистояння постраждає сама Америка? Гризуни в законі. Уперше за 400 років в Англії офіційно дозволили жити бобрам. Чому раніше забороняли і що змінилося тепер? Вирішальний день у Білорусі. Щойно закінчилося голосування на виборах президента. ЦВК ще у півдні оголосила, волевиявлення відбулося. Звітують про рекордну явку. Станом на 16-ту проголосували 73% білорусів. Та прихильники опозиції офіційним даним не вірять. Кажуть, цифри завищені, бо бюлетені фальсифікують. А після 20-ї противники влади збираються виходити на мітинги і стежити за підрахунком на дільницях. Як голосувала Білорусь і чого за підсумками виборів чекати Україні? Про це Анна Філь. Відлуння білоруських виборів докотилося до Києва. Під посольством черга метрів на 200. Усі хочуть проголосувати, але ті, хто у хвості, вочевидь, прийшли дарма. Зараз 5 годин ми стоїмо в очереді от під таким палящим сонцем. Через карантин всередину пускають по одному. Мірять температуру, потім, в принципі, всі вежливі. Просто дуже медленно і навіть не... Більше половини, мабуть, процентів 70 не зможуть проголосувати, я думаю. Виходить, що 4-5 хвилин на людину, і тому 100 з чимось людей за півдня вже 5 чи 6 годин вже пройшло. У посольстві нагадують, проголосувати можна було достроково ще з 4 серпня. Та люди обурені, чимало хто каже, волевиявлення навмисне блокують за вказівками з Мінська. Тому заради справедливості готові стояти до останнього. Если действительно народ проголосует в пользу нынешнего президента действующего, то покажите просто честные результаты, а не делайте то, что делаете. Такі самі черги на багатьох закордонних дільницях – Берлін, Лондон, Прага, Вільнюс. Ось цим відео з нами поділилися білоруси, які живуть у Варшаві. Кілька годин до закриття дільниці, а черга не меншає. А це вже Мінськ. Подекуди збираються по 5 сотень людей. Для білорусів ці вибори вирішальні. Ну, надеюсь, что, как говорится, что-то изменится в этой стране. Ну, что-то должно измениться, потому что, ну, уже 26 лет в одном положении очень тяжело находиться. Я думаю, что люди уже устали от этого маразма, ну, от этой бесконечной рассказывания хороших слов по телевидению, по пропаганде. Однако змины верят не все. Все останется на своем месте. Изменений, наверное, не будет. Мы как жили, так и будем жить. Важно, чтобы стабильность была, чтобы войны не было, как вот есть на Украине. Вот. Все важно. Залишити все, як є – це те, що пропонує чинний президент. Олександр Лукашенко прагне переобратись уже в 6-те поспіль. З-під контролю ніхто нічого не упустить, нічого не вийде, це я вам гарантую. Це головна задача діючої влади. У мене інформації достатньо. Ви хотіли мордобою. Поки мордобою не було, просто ми вас поставили на місце. Що ви хочете від нас? Ви хочете, щоб я ввергнув в хаос країну? Головна суперниця Олександра Лукашенка – Світлана Тихановська, дружина відомого в країні блогера. Коли її чоловіка затримали, жінка зареєструвалася на вибори замість нього. Ще вчора домогосподарка Тихановська каже, що не прагне керувати країною. У разі перемоги обіцяє провести ще одні чесні вибори. Довкола Тихановської об'єдналась уся опозиція. А от про народну підтримку можна судити хіба з велелюдних мітингів, бо відкриту соціологію в Білорусі заборонили. Я устала. Молчать. Я устала бояться. А ви устали терпіть?
Ця передвиборча кампанія для багатьох стала несподіванкою. Ще кілька місяців тому ніхто не вірив, що в чинного лідера можуть з'явитися реальні конкуренти. Тепер, яке майбутнє чекає на країну після виборів, передбачити складно. Ми станемо свідками затяжного драматичного протистояння з владою, либо то, на що всі надіялися, спочатку розраховували, це відкритий діалог. Більшість фахівців вважають, Олександру Лукашенку поки що вдасться втримати владу. Але яким коштом і з якими наслідками – питання відкрите. Ситуація нестабільна. Загадкова історія із засланими з Росії вагнерівцями – зайве тому підтвердження. Нові заворушення, критика нечесних виборів з боку Європи і складні стосунки з Росією. І Білорусь, яка вже не буде такою, як раніше. Це результат виборів, який можна спрогнозувати, не чекаючи підрахунку голосів. Анна Філь, Олександр Васильченко, подробиці, телеканал Інтер. Напружена ситуація і в Лівані. У столиці Бейруті масові протести. Люди невдоволені діями уряду щодо ліквідації наслідків вибуху у порту 4 серпня, який зруйнував ледь не половину міста. Трагедія забрала життя і 32-річного українця. Про це повідомили у нашому посольстві в цій країні. Напередодні, після масштабних акцій непокори, обурені мітингарі почали захоплювати урядові установи. Як це було і чим закінчилося, розкаже Катерина Кравець. Кілька тисяч обурених людей пройшли від зруйнованого порту до центральної площі, щоб встановити там імпровізовані шибениці для ліванських політиків. Відставка або шибениця – таке гасло антиурядових протестів у Бейруті. Мітингарі звинувачують владу в корупції та злочинній недбалості, яка призвела до трагедії, що забрала життя понад 150 людей. Ми не можемо більше терпіти цей гнів і депресію через те, що сталося. Так більше не можна. Тому замість того, щоб сидіти вдома, ми прийшли сюди. Ми хочемо жити гідно, в нормальних оселях і щоб поважали наші права. Ми не просимо більшого. Щоб якось залагодити ситуацію, глава уряду виступив зі зверненням до народу. Єдиний вихід із нинішньої кризи – це дочасні парламентські вибори. Ситуація критична. Під загрозою наша країна, її майбутнє. Я готовий нести відповідальність за уряд упродовж наступних 2 місяців, поки політичні партії не дійдуть згоди щодо дострокових виборів у парламент. На тлі кризи у відставку подала очільниця Міністерства інформації. Люди вимагають змін. У відповідь на це я оголошую, що залишаю свою посаду в уряді. Це точка неповернення. Ситуація в країні критична. Люди голодують, економіка руйнується, інфляція зростає. А тепер ще жахлива трагедія, яка сколихнула нашу націю. Я прошу вибачення у ліванського народу за те, що не змогла втілити їхні мрії та сподівання через складні виклики, що постали перед нами. Утім, протестувальників це не задовольнило. Кількадесят найактивніших спочатку захопили будівлю ліванського МЗС, а пізніше ще кілька міністерств. Ми не пробачимо їм кров дітей, кров людей, які загинули від вибухів. А загинули вони через недбалість, тому що ті речовини в порту зберігали, щоб потім зробити з них вибухівку. Якщо в цих вибухах винен Ізраїль, то це також і провина Хезболи. Вони всі злочинці. Ми й надалі будемо захоплювати урядові будівлі. Сподіваємося, що армія нас підтримає. Ми хочемо притягнути до відповідальності винних у трагедії. Їм дорога до суду або на смітник історії. Утім, армія не підтримала. Військові, яких залучили до патрулювання міста, витіснили протестувальників. Під час сутичок мітингарів із поліцією загинув правоохоронець. Майже 200 людей отримали поранення. Це перші масштабні протести в країні за більше як півроку. Останнього разу люди збиралися на масові антиурядові акції торік у жовтні, протестуючи проти корупції та безробіття. Але цього разу, кажуть мітингарі, вони не будуть такими терплячими і не зупинятимуться, доки не досягнуть свого. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Партійний офіс опозиційної платформи «За життя» намагалося підірвати. Інцидент стався в ніч на 9 серпня. Невідомий предмет біля вхідних дверей столичного осередку виявила Служба безпеки партії. Це була саморобна вибухівка. Бомбу знешкодили у спеціальному контейнері вибухотехніки Нацполіції. В опозиційній платформі «За життя» дії невідомих мінерів кваліфікують як терористичний акт, який має політичні мотиви. Зазначили, напади на партійний офіс мають систематичний характер.
18 людей померли від коронавірусу в Україні лише від учора. А з початку пандемії її жертвами стали майже 1900 українців. За добу госпіталізувати довелося 229 хворих. Загальна кількість підтверджених випадків зараження наблизилася до 81 тисячі. Плюс 1199 на сьогоднішній ранок. Натомість 317 пацієнтів одужали. В антилідерах Київ, Львівська, Івано-Франківська, Харківська та Чернівецька області. Ковід нікуди не уходить, і якщо порівняти ті цифри, які в нас були по захворюваності на початку червня, середині червня, і що в нас відбувається зараз, то ми зросли майже в 2,5 рази. І ще раз закликаю вас не ставитися до легковажно до коронавірусної хвороби. Вона поруч, вона в Україні, і кожного дня хворіють нові люди. Кожного дня госпіталізуються люди. Кожного дня люди помирають. Медичний скандал на Тернопільщині. Керівництво однієї з райлікарень запідозрили у здирництві. Мовляв, там беруть кошти за медогляд дітей, який є безкоштовним. Чи справді це так, розбиралася Жанна Дучак. Світлана Безділь, мати випускниці, розповідає, донька вступає до двох вишів. В одному з них вимагають довідку про меддогляд. Сімейний лікар направив за нею до поліклініки. Вона зробила направлення до відповідних спеціалістів. Виписали форму, яка є затверджена, яку вона сама ніде не взяла, не купила. Їй це надали. Дівчина пройшла медкомісію. Залишилося лише підписати довідку завідувача поліклініки. Та зробити це він відмовився, доки пацієнтка не заплатить за неї 160 гривень 45 копійок. На моє питання, а на якій підставі я маю, власне, платити? Він мені не надав ні наказу, ні підстав для цієї плати. Більше того, він сказав, що він не знає, чому потрібно платити, і відправляв мене в бухгалтерію. Він почав вести себе агресивно і прям відразу забрав у мене реквізити з рук. Та жінка встигла сфотографувати документ і зателефонувала на гарячу лінію МОЗ, де її запевнили, для школярів, в тому числі і абітурієнтів, медогляд безкоштовний. Те саме пані Світлана почула від голови райради та головного лікаря лікарні. Тож, коли знову повернулася до кабінету завідувача, той без оплати підписав довідку. То підгідна вам казала, що не платити, так? Прошу? Що платити? Що не платити, казав. А на підставі чого платити, скажіть? Я не знаю. На підставі чого платити? Тобто, розумієте, він підтвердив, що мені відмінили платіж в ручному режимі. Про свою історію жінка написала в соцмережі. Допис набув неабиякого резонансу. Десятки батьків визнали, що теж заплатили за медогляд своїх дітей. Мама молодець, а ми заплатили. А от завідувач поліклініки стверджує, що так і має бути. Мовляв, згідно з медреформою, лікарі безкоштовно проводять медогляд дітей, коли є електронний запит від сімейного лікаря. А такого в даному випадку, стверджує, не було. Можна розцінити, як що вона самостійно то робила. Чому в результаті все ж таки дозволили їй безкоштовно це зробити? До мене перезателефонував наш керівник, мій керівник. Вона сказала, підпиши. Я підписав. У Монастирській райлікарні кажуть, сталося непорозуміння. Бо за новими правилами медреформи всі медичні огляди платні, окрім профілактичних для дітей. Та їх мав би робити сімейний лікар, а не як раніше всі спеціалісти. Чому працівники поліклініки про це не знають? Керівниця закладу все списує на коронавірус. Мовляв, через карантин не встигла провести роз'яснювальну роботу. Просто це ще діє, в минулому році діяла та стара форма 086, яка на сьогоднішній день відмінена, можливо, десь щось не зрозуміли, не знали. І, безперечно, йому треба вибачитися, і я вибачаюся перед всіма. Розставила всі крапки над «і» сімейний лікар. Мовляв, насправді проблема виникла через документальну неузгодженість щодо процедури медоглядів двох міністерств – освіти та охорони здоров'я. Адже чимало вузів при вступі досі вимагають меддовідку форми 86, тоді як Міністерство охорони здоров'я затвердило вже іншу, лише з висновком сімейного лікаря. Колишні форми років 2 тому були ліквідовані на поступлення. Форма, так звана форма 86У. На поступлення. Там писала це медична лікарська комісія. Потім, виявляється, тепер вони знову появились на сайті Верховної Ради, ніби що вона дійсна. Наказу спільного, нормального Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти нема. Медогляду.
І тому вийшла така нерозбериха. Тепер вже ми все вияснили. І ніякими доглядами зараз дітей не посилаємо, хіба в разі того, якщо є якась патологія. А мати випускниці Світлана Безділь звернулася з заявою до правоохоронців. Просить з'ясувати, чи мали право вимагати плату за довідку, адже поліклініка – це комунальний заклад райради. І всі платні послуги мають затверджувати депутати на сесії. А ще обов'язково їх оприлюднити. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область. І про ситуацію на передовій. За сьогодні штаб об'єднаних сил поки що не зафіксував жодного обстрілу. А от минулої доби нарахували 7 ворожих провокацій. Українські бійці вогонь у відповідь не відкривали. Більше знає Ігор Левинок. Ну, у мене таке відчуття, ну, і у моїх цих колег, друзів, що вони от зараз, от якраз, коли перемирять, да, вони там окапуються. Луганщина передова в районі села Оріхове. Другий тиждень всеосяжного перемир'я минає. Втім, провокації з ворожого боку не припиняються. Армійці кажуть, зловити кулю тут можна запросто. Бійці в укріпленнях спостерігають і доповідають про дії супротивника. З їхньої сторони ні суттєвого рухання. Отак от ні. І то це по ближчим дорогам, які ведуть їхнім вопом. Про маневри, диспозицію і калібри, які є у ворога, нам розповідає ось цей солдат. Третій рік Олексій в окопах захищає Україну. І під час розмови зізнається, до війни уявити не міг себе у формі зі зброєю. Чоловік родом із Києва, там мав респектабельний бізнес. Да, столиця Київ, ресторанний бізнес, японських ресторанів. Суші, японські кухні. Понад 10 років Олексій займався цією справою, створив цілу мережу суші-барів у Києві та області. Весь асортимент, який ми наблюдаємо в японській кухні, всі ресторанна сеть у вас производила. Це і нігірі, це Філадельфія, це різні супи і так далі, це сети і так далі, і так далі. Олексій мав непогані доходи, готував суші для найвибагливіших клієнтів. Могла доходити до 100 доларів. Отак. За порцію. Да, за досить. Та у 2015-му через економічну кризу цей бізнес довелося згорнути. Підрив будь-якого бізнесу, не тільки ми говоримо про суші, але й про інші бізнеси, які в тому числі і в столиці, це курс долара. Незабаром Олексій попросився на фронт, підписав контракт із військом. Тут він старший стрілець. За плечима бої на Світлодарській дузі, гарячі точки на Луганщині. В перших рядах, отак от мені, у мене дідусь офіцер, папа. Офіцер. Вот так вот. Нет. Двоюродний дедушка, даже основатель музея. Ну, Второй мировой войны. Звільнятися з армії чоловік поки не збирається. Каже, спочатку треба вигнати чужинців зі своєї землі, а вже потім, можливо, візьметься за відродження свого бізнесу. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олексій Новодід. Подробиці телеканал Інтер. Американсько-китайське протистояння. Вашингтон запровадив санкції проти адміністрації Гонконга, а Трамп звинуватив Китай у спробах зірвати вибори. Про політично-торгову війну двох супердержав і її можливі наслідки. Олексій Пшемиський. Ще напередодні американське казначейство опублікувало офіційну заяву. США запроваджують санкції проти Китаю. І якщо раніше вони стосувалися влади країни, тепер американський гнів обрушився на керівництво автономії, а саме на лідера Гонконгу Кері Лам. Її та ще 10 силовиків звинуватили в підриві демократії в регіоні та підтриманні диктаторської політики Пекіна. Йдеться про закон щодо посилення нацбезпеки, який фактично забороняє будь-які протести та інакодумство. До того ж Лам, як а дедалі швидше втрачає популярність на тлі протестів, закидають і рішення перенести місцеві вибори на наступний рік через начебто коронавірус. На додачу, президент Трамп запровадив санкції проти двох найбільших китайських месенджерів – TikTok і WeChat. Тепер американським компаніям заборонено мати справу з ними. У Китаї таке рішення називають порушенням закону. Сполучені Штати ставлять власні егоїстичні інтереси вище від законів і міжнародних принципів і шкодячи насамперед своїм же громадянам і компаніям. Це політичний тиск і маніпуляція, що призведе лише до морального занепаду цієї країни, зашкодить її міжнародному іміджу та позбавить довіри. Думки ж самих жителів автономії розділилися. Мене санкції точно не зачеплять, навпаки, я радий цьому. Думаю, що це хоч якась справедливість для Гонконгу. Бо ці люди погані, і вони отримують по заслузі за свої вчинки. Це насамперед вплине на економіку, і знадобиться час, щоб оговтатись. На це піде навіть не рік і не два. Думаю, ми відчуватимемо наслідки цього рішення ще через 4-5 років.
Дональд Трамп не перестає звинувачувати Китай у недемократичності та підриві інтересів Америки в світі. Американська ж розвідка опублікувала доповідь, у якій назвала Китай однією з трьох країн, зацікавлених у зриві президентських виборів у США. Північна Корея, Іран – усі вони хочуть домовитися зі США. Іран просто згоряє з нетерпіння, щоб укласти угоду. Але вони б набагато більше хотіли домовитися з Байденом. Якби Байден цим керував, вони б порозумілися з Китаєм. І Китай би захопив нашу країну. Тому останнє, чого хочуть у Росії, Китаї та Ірані – це щоб переміг Трамп. У Вашингтоні жорстку позицію президента щодо Китаю дедалі частіше піддають критиці. Боротьба з Пекіном стала наріжним каменем передвиборчої кампанії Трампа. І що ближче до виборів, то агресивнішою стає антикитайська риторика очільника Білого Дому. Президент каже, так намагається захистити інтереси американських виробників у світі. Сутність торговельної війни між США і Китаєм якомога краще ілюструє ось ця бейсболка, яку тут називають MAGA Hat – Make America Great Again. Зробимо Америку великою знов. Символ передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Та якщо придивитися уважно на бірку, тут написано «Зроблено в Китаї». І це не стара колекція з попередніх виборів, а нова. До речі, коштує цілих $20. За словами економістів, торгова війна з Китаєм насамперед б'є по інтересах американського бізнесу. Протистояння вже коштувало Штатам понад 300 тисяч робочих місць, а через зниження імпорту з Піднебесної компанії США можуть втратити до $2 мільярдів на падінні акцій. Адже платити за підвищення тарифів на китайську продукцію доводиться саме американцям. І яким стане наступний крок у протистоянні двох супердержав, поки що можна лише здогадуватися. Із Вашингтона Олексій Пшемийський, Сергій Коваль. Подробиці – Американське бюро телеканалу «Інтер». А в Ізраїлі протистояння з Фейсбуком. Рух Claims Conference, який займається допомогою тим, хто пережив Голокост, організував флешмоб. В'язні концтаборів і гетто записують звернення до власника соцмережі Марка Цукерберга. Вони просять його видалити сторінки із запереченням Голокосту. Чим може закінчитися ця війна, дізнавався Антон Готлів. Дорогий Марк, мене звуть Єва Шлос. Народилася у Відні. Я і мої родичі тікали від нацистів у Голландію та були схоплені і відправлені в Освенцим. Вижили тільки я і мама. Усі інші члени сім'ї загинули. І це не можна заперечувати. Будь ласка, видаліть із Фейсбук-сторінки тих, хто заперечує Голокост. Єва не просто жертва Голокосту, вона зведена сестра Анни Франк, чий щоденник став, мабуть, найвідомішим свідченням тих подій. Кампанія так і називається «Не заперечуйте це». Ті, хто вижили після страшних подій, повсюдно записують звернення до глави найбільшої у світі соціальної мережі Марка Цукерберга. Вони вимагають від нього видалити сторінки тих, хто заперечує катастрофу. У Фейсбуці таких безліч. Такі дописи і сторінки – це фактично розпалювання ненависті і до тих, хто вижив під час Голокосту, і до євреїв загалом. Ті, хто ставить уподобайки чи поширює таку інформацію, пропагують антисемітизм. Мені здається, це суперечить всім правилам існування соцмереж – дозволити розміщувати такий контент. Утім, на думку Цукерберга, це зовсім не суперечить нормам співтовариства, як часто пишуть у Фейсбуці. У відповідь на звернення Claims Conference він відповів: люди, які викладають подібне, якщо й помиляються, то ненавмисне, а забороняти щось означатиме йти проти свободи слова. І це при тому, що за публікацію світлини з оголеними сідницями або вживання деяких слів можна надовго бути заблокованим. Claims Conference вирішила більше не звертатися до Цукерберга. Нехай це роблять ті, чиє існування і страждання заперечують на сторінках, які він відмовляється видаляти. События були столь неординарні, що я пам'ятаю буквально цвіт неба в першу бомбіжку міста 24 іюня. Я пам'ятаю ці треугольники німецьких бомбардувальників, які снесли город. Він пам'ятає все, як німецькі танки увійшли у Мінськ на шостий день війни, тамтешнє гетто, де зникла більшість його родичів, утечу, зустріч із батьком після війни. Заперечувати Голокост, каже Давид, все одно, що заперечувати його самого. Уважаємый Марк Цукерберг, я обращаюсь к вам с просьбой убрать из Фейсбука все, что относится к отрицанию Холокоста. Поскольку я сам чудом уцелел, выбравшись из Минского гетто
де погибли мої рідні і близькі, євреї, тільки тому, що вони родились євреями. Заперечення Голокосту у багатьох країнах – кримінальний злочин. До прикладу, британський науковець Девід Ірвінг відсидів за це 3 роки у австрійській в'язниці. Та й на цьому справа не завершилася. Він став вигнанцем як у науковій спільноті, так і у всьому цивілізованому світі. Приблизно цього і прагне Claims Conference, що будь-яка спроба заперечити цей геноцид – злочин проти людства, який не має терміну давності, став і у Фейсбуці поза нормами спільноти. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Утриматись на плаву. Господарям унікальної козиної ферми в Карпатах під час карантину вдалося не лише зберегти бізнес, а й розвинути його. А все завдяки любителям мандрів, яких дедалі частіше цікавить зелений туризм. Чим приваблює незвична ферма, бачила Христина Гашенко. Козину ферму в селі Тухля 2 роки тому заснували 2 Катерини. Одна з них переїхала сюди з Луганщини. Справу жінки починали з кількох кіз та напівзруйнованого приміщення. Його орендують і досі. Нині ж у господарстві з 500 кіз особливої молочної породи. Молоде покоління. Скрутні часи для ферми настали під час жорсткого карантину, адже основні клієнти – туристи, а вони майже 3 місяці провели під замком. Однак господині духом не занепадали. За велику реї стали збирати лісові трави для власних сиропів. Назбирали пробу, зробили десь літр, розсмакували, нам сподобалось. Так кожен день ходили до лісу, поки карантин був. За той сезон ми набрали десь 150 літрів того сиропу, приготувала. Тепер смирековий та м'ятний сиропи Катерини радять додавати до страв і чаю. Це у нас м'ятний сироп і смирековий сироп. Пробуйте, будь ласка. Ложечкою, так? Угу. М'ятний, світлий, солодкий. І відчувається справді смак м'яти, такий свіжий, смачний. А щойно карантин послабили, на ферму подивитися на кіз і скуштувати унікальний авторський сир стали приїздити десятки туристів. За перші вихідні у нас змили частину продукції. На День Конституції ми залишились взагалі без сирів. У нас не було ні молока, ні сиру. 3 тижні тому зайшов на ферму, щоб зарядити телефон, і турист із Харкова. Та так і залишився. Нині допомагає жінкам по господарству. Я вирішив трошки тут зупинитися, щоб трошки знайти відповіді на деякі запитання для себе і допомогти оточуючим мене людям. Мою посуду зараз, наприклад. Інколи проводжу екскурсію туристам, пасу коз, гуляю по горах, збираю трави. А допомога тут потрібна, кажуть господині, бо щодня ферму відвідують близько 200 туристів з усієї України. Туристів тут зустрічають по-особливому. Одна із господинь разом із козами вітає їх біля брами. Доброго дня, вітаємо вас на нашій фермі. А далі гостей запрошують на екскурсію фермою та дегустацію авторських сирів, сиропів і чаїв. Усе за карантинними правилами. Антисептик, рукавички і соціальна дистанція. На Західній Україні луганчанка виробляє карпатські вироби. Саме от я згадала «Схід і Захід разом», як у нас був таке гасло. Отут я це побачила. Ну і у мене зразу такий підйом духу, у мене зразу якась така віра в те, що можна робити чудові речі. У 2 Катерин уже нові плани. Жінки планують збудувати сучасну екоферму європейського зразка. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтер», Львівська область. Уперше за 400 років в Англії дозволили жити бобрам. Фермери звинувачували їх у шкоді господарствам, а науковці навпаки хвалили їхні здібності з будівництва гребель. 5-річне дослідження життя гризунів розставило усі крапки над «і». Про результати розповість Світлана Чернецька. Полювання на бобрів призвело до їх повного знищення в Англії. Ці тварини були доволі цінними, адже використовували не лише їхнє м'ясо, але й хутро, а ще унікальний секрет із залоз. Так званий бобровий струмінь у парфумерії застосовується як фіксатор запаху, а в медицині – як антиспазматичний та заспокійливий засіб. Останні бобри тут зникли як вид ще 400 років тому. І досі невідомо, як це сімейство опинилось у регіоні. Фермери збиралися його знищити, але науковці вирішили провести експеримент. 5 років пильнували кожен рух гризунів. Занотовували все – від ранкових ритуалів і до кропіткої праці над греблями. Аби зрозуміти, чого більше від цих тварин – користі чи шкоди.
Вони природно створюють річки та болота завдяки будуванню загород. І завдяки цьому виграє весь тваринний світ ставків – жаби, бабки, водні птахи. Тобто бобри створюють середовище, сприятливе для дикої природи. За 5 років гризуни побудували 28 гребель, а їхня родина розрослася до 15 сімей. Утім, місцеві фермери все ще ставляться з осторогою до такого сусідства. Приміром, одне поле з картоплею було затоплене через діяльність бобрів. Вони завдали страшних збитків, урожай було повністю знищено. Адже часто підгризають та валять дерева там, де не потрібно. Але з іншого боку, очевидна користь від їхнього греблебудівництва. Науковці ж кажуть, що користі від бобрів набагато більше, ніж шкоди. Це однозначні висновки 5-річного дослідження. Адже в багатьох випадках завдяки природним дамбам, побудованим цими гризунами, повені більше не загрожують будинкам у регіоні. Якщо ми хочемо, щоб наше фермерство процвітало у більш різноманітному середовищі, то бобри можуть у цьому допомогти. Ми розуміємо всі пересторогі фермерів і розглядаємо можливість доплати за утримання бобрів на їхній землі. Наразі ж бобрам офіційно дозволено жити та розмножуватись у дикій природі. І чіпати їх не можна, як вид, який усе ще перебуває під загрозою зникнення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». За розвитком подій стежте на нашому сайті. Подробності UA. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам вечора і до зустрічі завтра зранку.